Шляхетний розбійник Робін Гуд. Хто не чув про легендарного захисника недоланих Робіна Гуда, хто не захоплювався його стрілецькою майстерністю, готовністю будь-якої миті прийти на допомогу винахідливістю, умінням докинути під час сутички влучне слівце, щоб підбадьорити побратимів або висміяти ворогів? Чи існував Робін Гуд насправді? Достеменна не знає ніхто, хоча відповідь на це запитання історики шукають протягом кількох століть. Відомості, що збереглися до нашого часу, досить суперечливі, важко, наприклад, встановити. Коли жив Робін Гуд у XII столітті чи на межі 13-14 XIV століть, ким він був за походженням, селянинам чи дворянинам тощо, пояснити таку плутанину просто балади про шляхетного розбійника почали записувати лише в XV столітті, коли після зображених у них подій збігло чимало часу. І все ж таки Гуд існував. Ніхто не може впевнено стверджувати, що жив він саме в Шервуцькому лісі, та у свідомості простих англійців він був реальною людиною. Принижені ошукані феодалами і королівськими чиновниками селяни втілили в образі Гуда свої мрії про соціальну справедливість і надії на визволення. Наприкінці 11 століття король Вільгельм, завойовник, наказав здійснити перепис населення земель у міст Англії. У народі цей захід дістав назву Страшний суд адже більшість селян, що потрапили до загального переліку, перетворилися на кріпаків. Біланів. Сумний парадокс історії. Люди, які своєю працею примножували багатство королівства, втратили всі права і свободи так згідно з лісовими законами, що почали діяти в 11 столітті, дичина в лісах визнавалася власністю короля та феодалів, а тому полювання на її простолюду заборонялося під страхом смерті. І це лише один із численних прикладів кричущої несправедливості. Можливості поскаржитися на свавілля сеньорів, кріпаки, фактично не мали, оскільки найвищими суддями в усіх життєвих питаннях були їхні такі хозяї-феодали. Суди, в'язниці і шибениці примусили селян мовчати, приховуючи гнів і образо. Однак за. Завісою мовчання зростала надія на те, що колись бездушних багатіїв буде покарано за все заподіяне ними зло. Такими сподіваннями і живилися розповіді про народного заступника доброго, шлякетного, щедрого і справедливого Робіна Гуда. Утім, ці розповіді мали і реальну історичну основу, і середньовіччі Англії справді було чимало людей, які, протестуючи проти насильства, вимушено стали на шлях розбою, ображені феодальним судом, оголошені владою поза законом, вони тікали в ліси і гори, де могли жити вільно. Чи можливо, що серед них був Робін Гуд? Авжеж, однак, у такому разі баладний образ шляхетного розбійника не художній двійник якоїсь однієї людини, а збірний образ багатьох борців за права народу.